Вітаю, відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, оці прийновини. Для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події середи дивіться просто зараз. Ще півтора місяця мінімум. Кабмін продовжив адаптивний карантин в Україні до 1 жовтня 2021 року. Примусово не вакцинуватимуть. Вчителів та педагогів не змушуватимуть робити щеплення від коронавірусу. Про це заявили в Міносвіти. Комфортна для проїзду. На Дніпропетровщині фінішував капремонт дороги Партизанське-Лобойківка, якого вона не знала понад три десятиліття. Розфарбуй літак. Майстри петриківського розпису Дніпропетровщини представили на конкурс 7 ескізів. Фарби, пензлі та мольберти. У Дніпрі для дітей з аутизмом організували уроки живопису «Просто неба». Так хлопці та дівчата отримують нові емоції та соціалізуються в суспільстві. І про це та інше більш детально. Його відтермінували. Кабмін продовжив адаптивний карантин в Україні до 1 жовтня 2021 року. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні уряду. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, зараз епідситуація контрольована. Але фахівці починають фіксувати перші негативні тенденції збільшення госпіталізації через коронавірус. Тому МОЗ готує лікарні, а кількість ліжок з підведеним киснем – майже 100%. А ще окремо закупили 15 тисяч кисневих концентраторів, які дозволять лікувати українців амбулаторно. Понад 560 тисяч мешканців Дніпропетровщини вже щепилися від коронавірусу. У регіоні працюють 30 центрів масової вакцинації. Отримати рятівні дози вакцини від ковіду можна, звернувшись до сімейного лікаря або до найближчого пункту щеплення. Як вакцинувалися співробітники відкритого та театру опери та балету – далі в сюжеті. Если у вас был анафилактический шок в анамнезе, тоже запрещено вакцинироваться, это одно из противопоказаний. Или если у вас есть реакция на прошлую вакцину и была аллергическая реакция. Василь Самовар – відеооператор на телебаченні. Каже, щодня доводиться працювати з десятками людей. Відтак вирішив вакцинуватися від коронавірусу, аби не наражати на небезпеку ані себе, ані тих, хто потрапляє в об'єктив його камери. Це перший укол, і поки чувства смішані, плечика немножко болить, але я думаю, це ерунда, зараз все. Беремося і підемося вместе на роботу. Разом із Василем щепилися і майже 20 його колег. Адже так само змушені працювати з великою кількістю людей. Та ще й у чималому колективі. В місті людей може бути покраснення, затвердіння, може боліти рука. Нічим не можемо. А що боїться? Обычный укол, по-моему. Ничем не обрабатываем. Если поднимется температурочка, выпейте таблеточку парацетамола. Чтобы выработался иммунитет. І щоб був менший шанс заразитися. А Лаурел щодня щеплює до 150 людей. Каже, надвечір руки у рукавичках по бабчині. Всі не хочуть боліти, не хочуть оказатися в реанімаційному відділенні. Тому всі думають о лучшому, о хорошому, о здоров'ї. Це найголовніше. Вот це наш холодильник. Ми тут хранимо вакцину. При температурі плюс 2, плюс 8 градусів у нас от Модерна. Першу дозу американської Модерни отримали нині і 130 працівників театру опери та балету. На всякий випадок, треба поберіться, щоб не заболіти. Ми працюємо в театрі, у нас працюємо з людьми, велике кількість людей. Ну, мабуть, це наша соціальна відповідальність – захистити як і себе, так і всіх наших зрителів. Далі будуть щеплювати й усіх інших, адже загалом в оперному працюють до пів тисячі людей, говорить директор театру Костянтин Пінчук. Він одним з найперших отримав свою дозу вакцини. Пункт імунізації для служителів Мельпомени розгорнули просто у фойє. Очень удобно, когда приезжают на большие предприятия и вакцинируют людей. Мы хотели бы ездить на гастроли, а сейчас без паспорта вакцинации ни один импресарио контракт не подписывает. Тетяна Галкіна – солістка оперного театру. Переконана, їхнім глядачам буде не так лячно ходити на вистави через пандемію, якщо усі театрали будуть вакциновані від коронавірусу. Відтак це покращить роботу їхнього закладу. Я вважаю, що це особиста відповідальність кожного. Ми артисти, і ми маємо надати такий приклад, мабуть, суспільству, нашим глядачам. Тому це, я вважаю, правильно та дуже відповідально. Через 28 днів театрали та телевізійники отримують
отримують другу дозу вакцини. Так, щепитися від коронавірусу може кожен повнолітній мешканець Дніпропетровщини. За показаннями, діти від 12 років. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Примусово не вакцинуватимуть. У Міносвіти зазначили, не змушуватимуть освітян робити щеплення від коронавірусу. Очільник відомства Сергій Шкарлет каже, зараз немає підстав забороняти неімунізованим викладачам працювати. Тож про обов'язкову вакцинацію не йдеться, бо можуть, наприклад, бути медичні протипоказання, зокрема алергія. Водночас, підкреслив Шкарлет, якщо 80% вчителів будуть не щеплені, то освітній процес проходитиме в дистанційному або змішаному режимі. За попередньою інформацією, в Україні зараз вакциновано десь 35% педагогів. Ціни вниз. Уряд знизить тарифи на електроенергію. Таку постанову ухвалили сьогодні на засіданні Кабміну. Вартість електрики зменшиться на 24 копійки за кіловат-годину. Щоправда, лише для тих українців, які споживають менше 250 кіловат на місяць. Нові правила запрацюють з 1 жовтня 2021 року. Уряд приймає рішення сьогодні про те, що тарифи на електроенергію для населення будуть знижені до 1 гривні 44 копійок за кіловат для тих домогосподарств, які споживають менше 250 кіловат на місяць. Для тих українських родин, які споживають більше 250 кіловат на місяць, ціна залишається без змін, тобто 1 гривня 68 копійок, як і було до цього часу. Сучасні технології – сучасні рішення. Енергетики Дніпропетровщини взяли на озброєння гаджет, що дозволить пришвидшити ремонт електромереж регіону. Мобільні бригади – це додаток у смартфоні. Розробники кажуть, він допомагає ефективніше планувати роботу. Проєкт вже працює на 8 територіях області, говорять в енергетичній компанії. На місце аварії фахівці приїжджають із планшетом. Там відображаються завдання, які має виконати бригада, виявлені дефекти та звіт про усунення аварійної ситуації. Новація скорочує процес ремонту електромереж на 10-15%, зазначають в енергетичній компанії. Зараз даний проект вже працює в Києві, і всі київські бригади оснащені планшетами. І в 8 районах Дніпрі ми працюємо вже з планшетами. І до кінця року всі наші бригади, всі 600 бригад будуть працювати з планшетами. Перша в Україні реанімація новонароджених, обладнання, аналогів якого немає в Європі. І більш ніж 50 тисяч вилікуваних дітей щороку. Центр матері та дитини імені Руднєва за рішенням комісії Дніпропетровської облради з питань охорони здоров'я передали у підпорядкування міста. Керівництво закладу сподівається, ці зміни на краще, як для медиків, так і для пацієнтів. Докладніше в наступному сюжеті. Центр матері та дитини імені Руднєва збудували ще у 1913 році коштом одного з найвпливовіших дніпровських купців. Уже в ті часи заклад очолював рейтинг кращих в Україні. Протягом останніх років заклад підпорядкувався облраді. Наразі лікарню передали під протекцію міста. В області є дитяча лікарня, яка і є пренатальний центр, які повністю відповідають всім вимогам, тобто вони можуть надавати послуги і лікарня імені Руднєва, центр матері та дитини, я вважаю, що має право бути у Дніпрі. Для того, щоб реально, саме місто Дніпро мало таку дитячу базу. Головна причина передачі центру на баланс міста, кажуть в облраді, бажання створити у Дніпрі потужну дитячу базу медзакладів. Генеральний директор лікарні Ігор Македонський, як член обласної комісії, теж підтримав ініціативу. За його словами, зміна форми власності покращить співпрацю з дитячими лікарнями Дніпра та дасть можливість отримувати більше фінансування завдяки муніципальним програмам. В цих умовах є дуже доцільним поєднання зусиль лікарень різного рівня для надання своєчасної якісної медичної допомоги. Це нам дасть можливість створити планову лікарню, невідкладну лікарню, лікарню з більш хірургічним напрямком. Це дійсно можливість стояти на трьох ногах, не на одній.
У лікарні 15 відділень. У них надають хірургічну, ортопедичну, травматологічну та нейрохірургічну допомогу. Більшість лікарів пройшла навчання за кордоном. Досвід дніпровських медиків переймають інші регіони. Ця клініка є в нашій галузі, в галузі ортопедії та травматології, одна з провідних в Україні. Нам дуже цікаво, нам є чого повчитися, є чого побачити, є можливість привести досвід до нашої лікарні. Гордість лікарні – нові хірургічні та педіатричні корпуси. Їх звели 2 роки тому коштом обласного бюджету. На 6-му поверсі хірургічного корпусу – оперблок. Кожна із 7 операційних має унікальну систему вентиляції та фільтрації повітря. Зручності і для маломобільних пацієнтів. Є в закладі й кабінет нейрофункційних досліджень та телемедицини. Таке обладнання, кажуть спеціалісти, є тільки в американському Бостоні. Це обладнання для кардіології, кардіохірургії. Це італійський комплекс. У центрі Руднєва надають допомогу дітям з перших секунд життя і до 18 років. Зараз на лікуванні понад 500 малюків до 3 місяців. За словами лікарів, саме за перші 3 місяці життя можна відновити пошкоджені функції організму. В місті сформований єдиний медичний простір для надання допомоги дітям міста. Тобто дітям з періоду новонародженості. Дітям, які народились в критичних станах та потребують надання невідкладної допомоги реанімаційних заходів. Дітям, які народились передчасно. Дітям з вродженими вадами розвитку, в тому числі з вродженими вадами серця, які потребують оперативного втручання. У планах – реконструкція пологового будинку та неонатального відділення центру. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Комфортно для проїзду на Дніпропетровщині фінішував капремонт дороги Партизанське-Лобойківка, якого місцеві чекали понад 3 десятиліття. Загалом оновили 6 кілометрів автошляху. Він з'єднує село Балівку з Петриківкою, Царичанкою та Дніпром. Лише рейсових автобусів за день проїжджає 50. Крім того, цим шляхом в опорну школу підвозять на навчання дітей. Підрядники поклали новий дорожній одяг завтовшки 11 сантиметрів. Гарантія на асфальтобетонне покриття 10 років. А ще будівельники відсипали узбіччя, нанесли розмітку, встановили світловідбивачі. Магістраль реконструювали обласним коштом. Капітальний ремонт цієї дороги проходив перше за майже 30 років за кошти обласного бюджету. І це все відбувається в рамках програми «Велике будівництво». Дорога стала хороша і можна добратися за швидкий час на виклики. Навіть швидка медична допомога швидше доїжджає. Маршрут плануйте завчасно. Рух Слобожанським проспектом залишиться обмеженим до 31 серпня. Про це повідомили в департаменті благоустрою та інфраструктури міськради. Проїжджу частину поблизу будинків 10 та 13 звузили на початку серпня через плановий ремонт системи теплопостачання. Там мають замінити 300 метрів магістрального трубопроводу. Але негода завадила завершити все до середини серпня. Натомість ця ділянка, кажуть комунальники, стратегічно важлива, бо забезпечує теплом 25 житлових будинків, дитсадок та школу. Тож тепер швидко надолужують згаяне. У режимі онлайн також вкотре провів черговий прийом громадян міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Для більш оперативного вирішення питань місцевих жителів запросили також заступників мера, керівників департаментів та управлінь міської ради. Переважна частина проблем стосувалася житлово-комунальної сфери і матеріальної допомоги. По завершенню прийому мер доручив профільним посадовцям вирішити озвучені питання у визначені строки. Подробиці – далі в сюжеті. Через пандемію коронавірусу вже майже півроку особистий прийом громадян міський голова Кам'янського Андрій Білоусов проводить в режимі відеоконференції. Мешканці кажуть, такий формат зручніше. По-перше, можна озвучити свої проблеми просто з власного будинку, а по-друге, убезпечити себе та оточуючих. Здравствуйте, Андрій Леонідович. У вас вопрос матеріальної допомоги, да? Да, матеріальна допомога на лікування. У меня лимфома Ходжкина заболевание. Попала на велосипедную лямку, отпала колесо, ребенка была травма аутосервисная. Оторвала губу внутреннюю, разрыв языка, в носу, ну, рука разорвана, в общем, долгами 95 тысяч, еще предстоит 35, мы уже просто физически работающие люди, а мы уже просто не можем. Дала три самозад, это так вот, у него есть дочка, которой 15 лет.
І от у нього включився такий момент, що вся голова покрилася спальками, то есть это було подозрение на те, що на цю болезнь, которая в даний момент у Юлії, то есть так на рассеянный склероз. Цього разу на розгляд міського голови надійшло понад 20 звернень. Це проблеми, які кам'янчани не змогли розв'язати власними силами, здебільшого соціально-побутові. Місцеві, зокрема, просили допомоги у відновленні помешкання після пожежі чи потопу, розв'язанні нагальних питань з теплопостачанням та обмеженням руху транспорту на прибудинкових територіях. Але жоден прийом не обходиться без прохання надати матеріальну допомогу на лікування. Левову частину проблем містян вирішили просто під час прийому. Іншу мер взяв під особистий контроль. Люди звертались в основному з питань житлово-комунального господарства та надання матеріальної допомоги. Як завжди, я записав кожне звернення і буду контролювати до повного його виконання. Особистий прийом мешканців мер Кам'янського проводить щомісяця у кожен другий вівторок. Ірина Якимова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 10 мільйонів гривень виділять цьогоріч на облаштування навчально-практичних центрів Дніпропетровщини. Кошти розподілять між 5 закладами – у Дніпрі, Кам'янському та Кривому Розі. Їх обрала конкурсна комісія Міносвіти. Про це повідомили у Дніпропетровській облдержадміністрації. Там зазначили, Дніпропетровщина має одну з найбільших в Україні мереж профтехів. Їх в області 53. Відповідно, субвенція на наш регіон – одна з найбільших. Крім того, ще майже 2,5 мільйони гривень виділять з обласного бюджету та бюджету Дніпра. Обладнати простір для практичних занять планують і в Центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів №1 Кривого Рогу. Дедлайн – 31 серпня. У Дніпрі завершується прийом заявок на співфінансування. У міськраді закликають ОСББ не затягувати та нагадали. За умовами програми об'єднання сплачують за ремонти 25%. 75% фінансує місто. Максимальна сума, яку можуть виділити на поточні ремонти – 200 тисяч гривень, а на капітальні – 1,5 мільйона. Щоб подати заявку, треба зайти на сайт, завантажити протокол загальних зборів та потрібні документи, вказати суму проєкту і вид робіт, а потім на площу Шевченка, 7, перевірити статус заявки ОСББ. Наразі об'єднання співвласників вже подали майже 100 заявок. Ми закликаємо всіх голів правлінь мобілізуватися і не затягувати до останнього терміну подачі заявок, щоб ми змогли відносно оперативно перевірити склад документів, підтвердити їх на сайті. Зараз ми бачимо тенденцію, що одне з самих популярних видів ремонтів – це ремонт електромереж, ремонт покрівлі та ремонт ліфтового обладнання. Також ми бачимо заявки і на утеплення фасадів, на капітальні роботи. Вільне небо повертається. 30-ту річницю незалежності України на Дніпропетровщині відзначать масштабним авіашоу. Воно заплановане на 21 серпня. Відбудеться на аеродромі в селищі Майське. У хмарах парашутисти розгорнуть величезний український прапор та станцюють гопак на висоті понад 4 кілометри. А ще у програмі святкування флешмоб у виступи українських зірок. Гостей розважатимуть Руслана, Іван Наві та народний ансамбль козаків. Крім того, весь день на литовищі у Майському працюватиме велика ігрова зона з гірками, атракціонами, батутами. Буде й зона фудкорту зі смаколиками. А ще ярмарок «Хендмейд». Фестиваль «Вільне небо» триватиме з 10 до 17. Вхід вільний. На свято з обласного бюджету виділили понад 4 мільйони гривень. Авіашоу відбуватиметься вже в четверте. У 2018-му фестиваль зібрав рекордні 45 тисяч гостей. В самому стрибковому показі будуть приймати участь 12 парашутистів. В небі вони складуть фігуру 30 до Дня Незалежності, до нашої дати. А також серце, яке символізує велику душу українського народу та любов до нашої України. З 12-ї години розпочнеться авіашоу. Воно буде тривати 3 години. Різні барви, пензлі і мольберти. У Дніпрі для дітей з аутизмом організували уроки живопису «Просто неба». Інклюзивно-художній проєкт вигадали у Дніпрі, а втілюють за підтримки Державного українського культурного фонду. Чергове заняття для юних живописців організували в ботанічному саду ДНУ. Що малювали та яка мета проєкту, знає наша Лада Донець.
Ольга, у якої затримка психічного розвитку, вперше взяла в руки пензля півроку тому. Виявилось, що у дівчини хист до малювання. Сьогодні Ольга, як і інші художники-аматори, малює з натури. У центрі її картини – гібіск. Оля обирає не змішування кольорів, вона дуже любить такі локальні. Дуже трошки, от я спробувала їй навчити показати, що можна зробити більш декоративний елемент. Вона все одно його використовує саме як декоративне прикрашання. Завдання в художників було однакове, але в альбомах кардинально різні картини. Саме у цьому сенс таких занять – не обмежувати дитину якимись рамками, а навпаки дати їй свободу творити, кажуть фахівці. Згодні з цим і батьки юних творців. Для мене важливо, щоб дитина виявляла ті емоції, які вона до цього моменту не виявляла, тому що з цим у нас складності, скажімо так. Тому для мене це дуже важливо, і да, я помічаю, що вона більше, вона і так позитивна дитина, от, а вона ще стає веселішою. Максим теж з особливостями розвитку. Любить малювати, але в нього ще не дуже виходить. Тому вони й прийшли на заняття «Просто неба», каже мама хлопчика. Бо її син ще той перфекціоніст. Йому треба, щоб усе було ідеально. Йому подобається грати з цвітами, йому подобається грати з фломастерами, з красками і так далі. Дуже хороше чувство цвіту. Якщо йому потрібен якийсь определений цвіт, то він може дуже довго його шукати, дуже довго там в магазинах. У нього там є любимий, любима акрилова краска небесного цвіту номер 34. Поряд з Ольгою та Максимом творять красу й інші юні живописці. Сьогодні вони малюють в ботанічному саду в групах по 5-6 чоловік. Місце для творчості обрали не випадково. Природа розслабляє, кажуть педагоги. Крім того, малювання серед зелені та квітів допомагає дітям з аутизмом покращити настрій та розвиває в них комунікаційні навички. Вони стають спокійніші. Це 100%. Вони заспокоюються, у них бувають прояви тривоги дуже часті. Плюс до того, вони зараз вчаться комунікувати в колективі. Для них це теж дуже багато дітей, яким це дуже важко. Тут є технологія, бо це ми обрали спеціальну фарбу, бо фарба дуже допомагає дітям з проблемами мовлення, розвитку мовлення, трошки просувати цю навичку. Ці юні художники – учасники інклюзивно-художнього проєкту для реабілітації дітей та молоді з аутизмом. Його вигадали у Дніпрі, і він унікальний для України. Нині до нього вже долучилося 28 юних дніпрян. Ми малюємо з дітками, у нас 20 занять. Заняття проходять на 4 локаціях. Ми подумали про те, що хочеться долучити особливих дітей до живопису і до мистецтва. Це по-перше. І по-друге, ми хотіли, щоб більш викладачів живопису цих дітей могли навчати, малювати і знайомити їх зі світом мистецтва. Підсумком такого проєкту у нас буде виставка робіт дітей, які в нас малювали, а також каталог. Каталог ми будемо робити всеукраїнський. Незвичні заняття з живопису триватимуть до 17 серпня. Для дітей з інших регіонів організатори зроблять серію онлайн-уроків. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Яскраві уквічені повітряні судна. Міжнародний аеропорт Київ оголосив конкурс «Розфарбуй літак». Там шукають символи, яким випишалися українці та дивувалися закордонні туристи. Майстри петриківського розпису Дніпропетровщини також взяли участь у конкурсі і створили 7 ескізів. Пропонують розписати літак яскравим квітковим орнаментом. Вважають, що саме Петриківка, відома на весь світ, має стати символом відродження аеропорту, а також допоможе сприймати Україну як країну талановитих людей. Спорт в люди. У Дніпрі запрацював підрозділ Української федерації учнівського спорту. Вона була створена у 1994 році, проте довгий час існувала тільки на папері. Лише у 2018-му федерація відновила свою роботу. Дніпропетровський підрозділ очолив Геннадій Гуфман. Про перспективи розвитку учнівського спорту в регіоні – далі. Популяризація здорового способу життя та залучення школярів до участі у всеукраїнських та міжнародних змаганнях – такі головні цілі Української федерації учнівського спорту. На урочистостях з нагоди презентації побували голова Комітету з фізичного виховання та спорту Міносвіти Вадим Стеценко та Роман Греба, президент Української федерації учнівського спорту. Роман Греба каже, коли постало питання, кого призначати очільником федерації на Дніпропетровщині, не вагаючись обрали Геннадія Гуфмана.
ми зрозуміли, що Геннадій Гуфман, він саме на своєму місці. І що він людина, яка вже зробила за свої кошти, яка багато вкладала в розвиток спорту в Дніпропетровській області, вона здатна зробити більше, якщо її долучити до великої організації. Українська федерація учнівського спорту є членом Міжнародної федерації шкільного спорту, до складу якої входить 129 країн. В нашій країні організація має представництво в 20 областях. Головним завданням регіональних представництв є мотивування і залучення школярів різного віку до занять спортом та фізкультурою. Це те, що на самом деле дозволить нам воспитати будущих чемпіонів, причому не обов'язково чемпіонів в якомусь виді спорту. Якщо людина вміє побіждати, не боїться побіждати, не боїться там, ну, нагрузок і відповідальності, він може стати чемпіоном, якщо не в спорті, то ну, взагалі, в принципі, в будь-якому другому ділі. 16-річний школяр Вадим Клименко вже понад 10 років займається черлідингом. Каже, зараз спорт – важлива частина його життя. Тренування допомагають бути міцним і духом, і тілом. Спорт – це дуже важливо. І я вважаю, що кожен має займатися в якійсь степені спортом. А якщо виходить робити професіонально, то це взагалі отлично. Тут, опять же, акробатика, піраміди, поїздки, соревнования – все це дуже подобається. І дуже круто, що якщо будеш займатися. Наразі в області понад 330 тисяч школярів. В Дніпропетровському підрозділі Всеукраїнської федерації учнівського спорту кажуть, можливості для розвитку та досягнення високих спортивних результатів створять для всіх. Марія Требушенко, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». Українським олімпійцям виплатять майже 2 мільйони доларів призових за медалі, завойовані на Олімпіаді 2020. Сума винагороди, яку отримують спортсмени, різниця залежно від гатунку нагороди. За золото – 125 тисяч доларів, за срібло та бронзу, відповідно, 80 та 55 тисяч зелених. Так, єдиному золотому медалісту у греко-римській боротьбі Жану Беленюку мають виплатити 125 тисяч. Плавець Михайло Романчук та каноїстка Людмила Лузан здобули на іграх у Токіо по дві нагороди – срібло та бронзу. Тож вони мають отримати по 135 тисяч доларів кожен. Нагадаємо, збірна України здобула на Олімпійських іграх у Токіо 19 медалей – 12 бронзових, 6 срібних і 1 золоту. На цьому в мене все. Бажаю вам затишного вечора. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим і нехай щастить!